Доброго вечора. Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти усі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. В 89-му псалмі Мойсей написав: «Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі їхні – страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо». Одного разу хтось запитав Сомерсета Моема, англійського автора новел і п'єс, як він себе почував, коли досяг 90-річчя. «Непогано, якщо врахувати, що могло б бути набагато гірше», – відповів він. Чим старішою стає людина, тим частіше вона задумається про смерть. Тема про життя після смерті, очевидно, приносить великий прибуток бульварним газетам. Багато хто посилається на тих, хто повернувся до життя у світі після фізичної смерті і розповідав про свої подорожі неземними шляхами. Звичайно, перед смертю перше місце у думках людини займають роздуми про життя після смерті. Багато з тих, хто страждають хронічними захворюваннями, напевно, готові вигукнути: «Якби я знав, що проживу до 80 років, то краще би про себе турбувався. Хоча мені ще далеко до 80, я можу підтвердити справедливість цих слів». Озираючись на своє минуле життя, я дивуюся, яким міцним здоров'ям володію сьогодні. Я не курив, не вживав алкоголю, не порушував інших основних принципів здоров'я. Але було би добре зробити ще більше у сферах правильного харчування і заняття фізичними вправами. Хоча я виховувався в адвентистській сім'ї, переїдання, зловживання солодкою, жирною їжею не пішло мені на користь. Особливо я це відчув після 45 років. Проте я дійшов висновку, що ніколи не буває надто пізно виробити або вдосконалити здорові звички. Ви завжди будете почуватися краще, якщо підете за Божими правилами, не потураючи своїм бажанням. Усвідомлення того, що ви є господарем свого життя, що ви дотримуєтеся здорового способу життя, тим самим догоджаючи Богові, всім серцем і душею подарує вам нескінченну радість і насолоду. Згадайте, як ви почували себе, коли ще дитиною беззаперечно слухалися своїх батьків. Просто чудово, чи не так? Те ж саме відбувається, коли ми тішимо Бога, не тільки дотримуючись здорового способу життя, але й виконуючи його вказівки щодо всіх інших аспектів нашого життя. І навіть якщо вам уже 70, 80 чи навіть 90 років, розвивайте звички, які принесуть благословення вам, честь Богу і позитивне свідчення оточуючим. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за здоров'я, яке Ти нам даруєш. Допоможи нам ним цінувати. Допоможи цей відрізок часу, який Ти нам визначив прожити на землі, прожити належним чином. Допоможи, Господи, нам жити відповідно до тих принципів, які Ти залишив нам. Допоможи вести здоровий спосіб життя і в здоровому тілі. Допоможи, Господи, Тебе прославити. Благослови наших глядачів. Допоможи і їм слідувати тим важливим принципам здоров'я, які викладені на сторінках Святого Письма. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Коли ми зосереджуємося на дійсно важливому, тоді життя найкращим чином відповідає своєму призначенню. Подумайте, що, на вашу думку, Бог вважає найважливішим для вашого життя? А ми пропонуємо вам цікавий курс вивчення Святого Письма, щоб основа вашої віри була міцною. Якщо ви бажаєте отримати уроки, пишіть нам на електронну адресу або дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані. Бажаю приємного вечора. До зустрічі завтра.